вибираючи знизу генетик, так? Капузор отримався. Перша крайня, а потім будуть другі, наступне, так? Зараз буде ніщо. Тісеньці дочка. Альбо піпка, альбо рибка, як ви мені казали. Ні, що ж буде. Так. Скільки у нас ниток теж ще не розібралося тут. Узорных у нас 7. Зараз Одна посередині тоді буде. що буде. Перше, коли там буде трохи не такое. Что-то тут ничто меня не... Добре, коли буде там мені не то я зараз начну на...